Американські партнери підтримали український агросектор. У рамках програми USAID за підтримки Міністерства аграрної політики і продовольства близько 700 фермерів отримали безкоштовне насіння кукурудзи для весняної посівної кампанії в Київській області. Ініціатива дозволить виростити та поставити на ринок понад 200 тисяч тонн врожаю. Деталі в сюжеті Юлії Ніч-Володи. 25 мішків. Сіять. Зараз прямо бусва за на поле. Тобто посівна вже йде, да. Це ми прилетіли бігом, чогось пішемо. Тому що всі в полі, тільки погода стала. Пан Сергій отримав насіння кукурудзи у рамках американської програми USAID, що підтримує український агросектор. За словами фермера, один такий мішок насіння коштує 100 доларів США. Його колега додає, враховуючи заблоковані порти, заборону імпорту зерна країнами ЄС, блокування транзиту та зростання собівартості продукції, така допомога є вагомою для весняної посівної кампанії. Добре, що допомагають і ми, я, тобто посію дану кукурудзою 25 гектарів землі, і це буде доволі добра підтримка для нас. У такий рік, якби, що дуже складно з цінами, так як купити дане насіння, це було б коштувало велику суму грошей, а так це вагомо для нас і приємне. Упродовж місяця на сайті Державного аграрного реєстру українські фермери могли залишити заявку, щоб отримати до 25 мішків безкоштовного насіння від американських партнерів. Претендувати могли агровиробники, які мають зареєстрований ФОП та обробляють від 5 до 500 гектарів з різних областей України. Доставку насіння кукурудзи зі Сполучених Штатів Америки здійснюють представники Всеукраїнської асоціації громад. Окрім Київщини, насіння отримують аграрії Сумщини та Херсонщини. Всеукраїнська асоціація громад займалася збором інформації про потреби в насінні. Ми займаємося за підтримки теж USAID логістикою. Тут ми будемо роздавати насіння агровиробникам власне Київської області, але більш ніж 4 фури в нас поїхало також на інші регіони України. У рамках ініціативи підтримки стійкості агросектору програма USAID постійно надає гранти та допомогу українським фермерам. Варто лише слідкувати за анонсами на сайті та правильно оформлювати заявки. Юлія Ніч-Володи, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».